Дивіться новини на Інтері. Говоримо про всі важливі події станом на 7 годину. Мене звати Ольга Сас. Двоє людей загинули, ще 13 постраждали внаслідок ДТП під Києвом. Аварія сталася поблизу селища Гливаха. Легковик зіткнувся з мікроавтобусом, повідомила Державна служба з надзвичайних ситуацій. Причини трощі наразі з'ясовують. 5 тисяч військових із 21 країни прибули на багатонаціональні навчання, які відбудуться у німецькому місті Хоенфельс. Серед них і українці. Мета – відпрацювати злагодженість дій військ НАТО та партнерів під час спільних операцій. Українські армійці наразі готують техніку та озброєння до маневрів. Найближчі кілька днів вони братимуть участь у бойовому злагодженні та заняттях із тактичної медицини. Крім того, українські та американські інструктори проведуть тренінг щодо застосування системи, яка лазером імітує стрільбу та фіксує влучання в ціль. Бюджетні баталії точаться на Черкащині. Там мешканці п'ятиповерхівки вже кілька років живуть з острахом. Їхній будинок може завалитися через тепломережу, помилково прокладену під фундаментом. Чиїм коштом розв'язуватимуть проблеми, дізнавалися наші журналісти. А отут обережно вже йти. Тут дірка і стінка. Бачите? У підвал мешканці цієї п'ятиповерхівки намагаються зайвий раз не спускатися. Тут вкрай небезпечно, каже пані Надія. Через систематичні пориви теплової мережі землю під стінами розмило. Вони ніби висять у повітрі. Це ж бачите, вже вона от стала впаде. А тут далі вона вже у людини, це в сусіда мого, вже впала. І там утворилася дірка. Дірка, ну він так виміряв, каже, що приблизно 1,20 м. Тільки тут обережно, бо може і провалитися. Із невідомих причин проєктанти проклали тепломережу під фундаментом хрущовки. Нині трубопровід зношений, постійно затоплює підвал, стіни підмиває. І як наслідок вони валяться не тільки у підвалі, а й у будинку. У деяких під'їздах почали з'являтися тріщини. Від постійної вологи квартири на перших поверхах вкриті пліснявою. Олександр у розпачі. Тепловики тимчасово перекрили трубу, але сирості у квартирі чоловік позбутися не може. Ну, дуже тяжело, тому що у мене маленький дитина ще. Ребенку ще 2 років нету. Ну, ви представте, що він дише от цією плесенью кожен день. То ж саме у сусідів, особливо на перших етажах, от там. Воно йде ж вся сирість на перший етаж і дає тяжесть вдома. Теплова мережа належить комунальному підприємству «Черкаси Теплокомуненерго». Нею тепло і гаряча вода подавалися в сусідні будинки. Зараз труби перекрили. Ремонтувати ж мережу немає сенсу, каже директор Теплокомуненерго. Вона вже давно віджила свій вік. Дійсно, це грубе порушення будівельних норм під час будівництва будинка, там в 60-70-ті роки. Тому в даному випадку потрібно просто замінити мережу, проложити її повз цей будинок і все. Обхідний трубомаршрут оцінили у майже 3 мільйони гривень. Гроші на нього комунальники просять виділити з бюджету міста. У мерії обіцяють подумати, як надавати допомогу відновленні будинку. Щоправда, до цього треба знайти винуватця проблеми. Але знову ж таки питання, чи мешканці винуваті в тому, що через якийсь порив пішли тріщини в будинках і їм тепер ще потрібно це компенсувати. Тобто тут вважаю, що має бути належне технічне обстеження встановленням причини пориву. Обстеження мешканці мають замовляти власним коштом. Однак, якщо експертиза засвідчить, що будинок постраждав саме через аварійність теплової мережі, гроші на ремонт вимагатимуть вже у комунальників. Іванна Іліна, Станіслав Кохарчук, Олександр Клименко, телеканал Інтер. Африканська екзотика в передгір'ї Карпат. Повернувшись із фронту, місцевий підприємець відкрив страусину ферму. Незвичайних пернатих бачила і наша знімальна група. Дівчинку звати Японка, тому що вона ходить оком. Підморгує, хлопчик в неї шипун, відповідно, ходить, шипить, також доволі агресивний. А ще є Тайсон, танцор, Катя, Кнопа. Однак імена мають не всі страуси, каже Сергій, тільки ті, які проявили себе. Улюбленець і господарів і туристів Цезар. Птах дуже товариський, дозволяє погладити себе і залюбки фотографується з відвідувачами. Потанцюй, потанцюй. Ідея відкрити страусину ферму належить матері, розповідає Сергій. Здійснилася мрія лише через 6 років. У 2014-му Сергій пішов воювати на Схід, а коли демобілізувався, відновив будівництво. Спочатку збудували такий загон на 4 сім'ї.
І поступово, звичайно, потрібно було якісь сільськогосподарські будівлі, дорогу, абсолютно заїзду не було, багато проблем стикали, світло проводили. Перші два десятка пернатих купили минулого року, привезли аж із Миколаєва. Перший день, коли я зайшла до стайні, туди у загороди їхні, там ранком, там усе було поломані, всі лати, все трощило, летіло все, ну це я тікала звідти з таким страхом, що мені аж в сердині все дрижало. Тепер для пані Оксани страуси – любі пташенята. Їх у неї 16. У догляді, каже, невибагливі. Їдять переважно зерно. Полюбляють траву і фрукти. Свою першу зиму теж перенесли без проблем. До 35 морозу вони спокійно переносять. Днем ми їх випускали, вони собі в снігу сиділи, навіть купалися. Яйця, м'ясо, пір'я, жир та шкіра – цінне все. Утім, приїздять туристи на ферму не лише заради велетенського омлета. Багато от подивиться той інтернет, люди ще не вірять, що воно тут є, було в агах таке забите село десь у глибинці, і страуси там ходять у лісі. Окрім страусів, на фермі живуть фазани, павичі, цесарки, карликові кури, сібрайт. А незабаром до птахів доєднається сімейство білочок. Жанна Дучак, Знові Автонас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Кілька десятків людей постраждали від витоку невідомого хімікату в британському місті Вертінг. На тамтешній набережні у відпочивальників з'явилися симптоми отруєння – печіння в очах і нудота. Територію оточили поліцейським кордоном. Мешканців будинків поблизу закликали зачинити вікна і не виходити на двір. Правоохоронці почали розслідування. Півсотні людей стали жертвами суви в індійському штаті Керала. Через зливи і повені рятувальники досі не можуть дістати тіла всіх загиблих. Також від високої води потерпають штати Махараштра, Карнатака і Тамілнад. По всій країні негода забрала майже 150 життів. Сотні тисяч індійців залишилися без даху над головою. Нині для них облаштували тимчасові табори. Прем'єр-міністр Ізраїлю вперше за 20 років відвідає Україну з офіційним візитом. Про це повідомили в прес-службі очільника ізраїльського уряду. До Києва Бенямін Нетаньяху прибуде 18 серпня, планує відвідати меморіальний центр у Бабиному Яру і зустрінеться з президентом Володимиром Зеленським. 13-річний українець став наймолодшим в історії чемпіоном Європи зі стрибків у воду із 10-метрової вишки. На першості Європи, що пройшла у Києві, Олексій Середа виграв із результатом майже 490 балів. І за віком перевершив попередній рекорд британця Тома Дейлі. Це вже друга медаль українця на цьому чемпіонаті. Раніше він виборов срібло у синхронних стрибках. Загалом в української збірної на цьому чемпіонаті 7 медалей. Через 27 країн велосипедом двоє британців за 7 місяців перетнули євразійський континент. Яка кінцева мета у незвичайної подорожі та які випробування траплялися спортсменам на шляху? Дивіться самі. Один із цих бороданів – ранній жайворонок, вегетаріанець і колишній білий комірець. Інший – затятий м'ясоїд і пізня сова. Вранці його не так просто підняти з ліжка. А от любов до спорту в них – одна на двох. Півроку тому Рон і Джеймс ще нічого не знали один про одного. А зрештою вирушили у відчайдушну подорож з Великої Британії до Японії. Тут особливої мотивації не треба. Навіть попри втому і похмуру погоду, вставати потрібно рано. Іншого вибору немає. Далі ми 5-6 годин крутимо педалі, шукаємо, де заночувати і так щодня. За цей час ми з Джеймсом стали єдиною командою. Велосипеди ламалися і ржавіли від дощу та сонця. В Індії від місцевої їжі у хлопців навіть не витримали шлунки. Та найстрашніше, що траплялося на шляху, кажуть, це вуличні собаки в Ірані й Туреччині. Зате люди мандрівників не розчарували. Для мене стало приємним відкриттям те, наскільки доброзичливо нас зустрічали всюди. Із лютого, відколи ми виїхали з Лондона, ми ночували у церквах, мечетях, буддійських храмах, школах. Нас запрошували до своїх осель, годували, пропонували зупинитися і відпочити. Нині велосипедисти прямують через Китай до кінцевої точки – Японії. Там планують потрапити на чемпіонат світу з регбі. Пропагувати цей спорт в Азії, де про нього мало хто знає, і було основною метою подорожі. А ще хлопці збирали гроші на доброчинність. Із собою ми всюди возили м'яч для регбі. Він нам допомагав знаходити спільну мову з людьми. Бувало, ми зупинялися на узбіччі і грали з дітьми. Весело було навіть тим, хто й гадки не мав, що таке регбі. А ще відчайдухи возили із собою золотий свисток. Він дасть старт першому матчу на чемпіонаті. Японія стане першою азійською країною, яка прийме світову першість із регбі. Тому Рон і Джеймс вирішили вболівати за господарів змагань. Стартує чемпіонат 20 вересня. Анна Філь, новини, телеканал Інтер.
І наразі у мене все. Наступна наша зустріч о 8:00. Дякую, що ви з нами, і побачимося.